чим асоціюється слово «вікно»? Як на мене, з сонячним світлом, яке через нього потрапляє у приміщення. А чи можна пов'язати його з водою? Вікно і вода. Здавалося б, не надто сумісні поняття. Втім, саме джерело водиці дало назву селу Вікняне, що на Тлумаччині. Дуже розумно колись міркували люди. Вода – це життєдайне вікно, без якого, як і без світла, існування усього живого на землі неможливе. Тому спочатку так алегорично назвали криничку, а пізніше й поселення, яке розкинулося довкола неї. Про історію села та про його святиню, храм Різдва Пресвятої Богородиці, розповімо вам у цій програмі. Оце і є та криничка, яка дала назву усьому селу. Нещодавно мешканці Вікнян на знак вдячності за життєдайну водичку встановили біля джерела скульптуру Матері Божої. Вода тут і сьогодні кристально чиста і смачна. Вода була як вікном для життя. Перший поселенець якраз був біля цього джерела. І звідти він брав воду, бо то ж колись, знаєте, єдине джерело було, вода була прекрасна, до сьогодні вона прекрасна. Ми її колись пили, ту воду. Ну, зараз вже є водопровід в селі, то вже ним не користується, цією водою не користується. І так пішла назва село Вікняне. Коли саме біля джерела вікно з'явилася перша хатинка, хто її збудував та у ній газдував, звичайно ж, невідомо. Можемо тільки стверджувати, що було це дуже-дуже давно, бо перші письмові відомості про село Вікняне датуються ще 15 століттям. Перша згадка 1443 року знайшли. Ну, це перша згадка. Ну, напевно, швидше люди жили до цього часу. Але знайшли ми першу згадку в архівах, датовано 1443 року. Мальовниче місце колись мешканці Вікнян обрали для будівництва сільської церкви. Під горою, на підвищенні, аби храм було видно здалеку, аби дзвони, які скликають вірян на молитву, було чути далеко за межами села. Отаким є це місце. Напевно, воно є якимось особливим, оскільки і до цього на цьому місці був храм, і тепер храм. Тому я думаю, що для жителів села воно є надзвичайно особливе. Перша церква була в 1732 році побудована, а вже через 100 років, в 1832 році, при цій церкві, вона була тут недалеко, якраз де зараз ця церква, при цій церкві відкрилася перша однокласна парафіяльна школа. Священники вже хотіли вчити дітей, аби діти йшли до школи. Храм носив назву Воскресіння Христового. 21 вересня 1801 року храмові, ще тому старому, було дано назву Різдва Пресвятої Богородиці. Небагато залишилося артефактів від тієї церковці. Збереглися хіба що церковні стародруки і таці, на які клали свої пожертви предки нинішніх мешканців села. Це є таця, на яку ходили під час богослужіння, збирали гроші, копійки. І аж маємо, що протерлася така дірочка. І тут є написано, хто її виготовив, хто був священником, хто був старшим братом і в якому році вона була зроблена, і який майстер це. Яким було це? 1890 рік. А маємо ще одну, ану, Михайло, подай, ще старша. О, ще одна така таця, теж збереглася. То це 1868 року. У нашому храмі збереглося декілька дуже старовинних книг богослужбових, на яких молилося дуже багато поколінь прихожан вірних цього храму, серед них і богослужбова книга «Часослов». Минали роки, століття, село розросталося, збільшувалася кількість його мешканців, і старенька церковця уже не мала достатньо місця, аби помістити усіх вірян. Тому вікнянці вирішили неподалік зводити новий храм. В 1900 році громада вирішила побудувати новий храм, і розпочалося будівництво цього храму, яке тривало 3 роки. З 1900 року по 1903 рік. В тій маленькій церкві люди вже не поміщались, тому вирішили побудувати нову церкву велику. Тут знайшли це місце. Тут такий схил є, то люди приїжджали кіньми, той схил, камінь розбирали, землю і зробили таке гарне місце.
І це тоді мали інформацію, що гуцули будують на Прикарпатті, гуцули будують церкви. Поїхали на Гуцульщину, договорилися з ними, вони приїхали сюди, показали це місце, і ті по ріці Бистриця сплавили ліс аж до Дністра, по Бистриці аж до нас до Дністра. А з Дністра вже люди кіньми возили сюди. Усього 3 роки знадобилося майстрам з Гуцульщини, аби з допомогою місцевих людей завершити будівництво церкви. Ялини робили такими зарубами, і одну ялину на другу так, що вона побудована без жодного цвяха. І до гори шнурами тягли, там вже були менші ялини, тут були більші, і так побудували цю церкву за 3 роки. 1901-1903. І 21 вересня єпископом Хомишним було цю церкву освячено. Цей храм має давню історію, він є більш такий, можна сказати, насичений духовно. Ти відчуваєш, коли заходиш до цього храму, відчуваєш, що ну, це дійсно храм столітній і навіть більше. За ці роки храм Різдва Пресвятої Богородиці бачив не одне покоління вікнянців, які тут промовляли свої щирі молитви та складали пожертви. Був свідком буремних часів визвольної боротьби. Біля його стін у братській могилі спочивають повстанці, які загинули від рук більшовицьких карателів. Серед них на надмогильній таблиці читаємо ім'я добровольця з Італії, який воював у лавах УПА. Він тут був з ними, і його от тут в селі вбили, і навіть, чуєте, не знали, як його фамілія, а був під псевдом лікар. Августо Доніні його фамілія, то ми узнали від кореспондента, який приїхав з Італії. Це були непрості часи, які почалося переслідування і священників, і людей намагали відвернутися від Бога, від віри в нього. І закривали храми, не дозволяли проводити молитви. Через небезпеку арешту місцевий священник виїхав із села. Тоді зі Станіслава, аби таємно проводити богослужіння до вікнян у неділю та на свята, приїжджали молоді священники. Це стало відомо атеїстичній владі, і одного дня у селі безбожники влаштували облаву. Священник зразу зорієнтувався всі люди, що вони вже шукають його. І тоді його жінки перебрали в жіночий одяг. Одна із жителів, Красняк Марія Миколаївна, дала йому свою дитину. Він сюди через цвинтар, через вулицю Добієву, потім через ліс батьків і пішов аж на хутір Пішнєчка. Там на хуторі однієї з хат він передягнувся, дитину там залишив і сказав, що йде через ліси і поля, йде до Станіслава. Фактично цей храм 50 років не проводились в ньому повноцінні богослужіння. Богослужіння проводились, але без священників. Приходили дяки, які на подвір'ї храму, а можливо були такі випадки, що і наважились заходити до храму, і з дяками тільки проводилась молитва. Не можна було в голові то перенести. Який великий жив був. Я ще туди була молода, мені ще було 18 років. Але все одно я вже розуміла, що це значить церква, до церкви йти. В мене в хаті стояли образи, але моя мама щось не молилася в хаті і не казала, що ти ніде нині до церкви, ми в хаті помолимо. Але казала, йди до церкви, ти годна, йди. Хоч церква була закрита, але стояли по правій стороні, ми все стояли по лівій, але по правій стороні ми все стояли під церкву і там відправляли. І дощ падав, і сніг падав, але все одно йшли. Все одно йшли. Закрили церкву, заборонили богослужіння, та і цього совєтам видалося замало. Тож вирішили ще й пограбувати святиню. Приїхали сюди 2 автобусами, і за ними приїхав ЗІЛ, машина, автомобіль вантажний ЗІЛ-131. Відкрили церкву, ну і почали тут варварські роботи, вже почали це все грабувати. На стежках і на дорогах стояла міліція з автоматами. І людей не пускало, бо окремі люди старі, які були в селі, вже інформацію мали, хотіли сюди якось зайти, але міліція їх не пускала. Повністю були забрані ікони, іконостас повалений, забрані царські ворота, ікони з вівтаря, і все було забрано. З храму був зроблений у 80-х роках похоронний дім, просто похоронний дім, де стіни були пофарбовані в темні кольори, ікони забиті дошками і були поставлені посередині храму для того, щоб просто тримати тіла померлих і
без будь-якого християнського обряду. Ну, але тут не хоронили, люди хоронили, кликали священників з других сіл, з Кутища, з Тлумача, і хоронили священником, і приносили під стіни церкви, і так хоронили своїх родичів. Хотіли церкву взагалі знищити. І тоді ходили вночі ми дежурити, сторожувати церкву. Був такий посох, збиралося 5-6 чоловік і передавали, от сьогодні цих 5 хат йде, завтра тих 5 хат. І тут ми приходили біля церкви, ми ходили, тут сторожували, щоб не знищили нам храм наш. Не тільки церковці, а й інші сакральні споруди у селі, як то каплички, більшовики намагалися знищити. Та знову ж таки не змогли, бо люди не дозволили це зробити. Комуністи хотіли їх знести, стерти з лиця землі, бо при дорозі не можна, щоб була капличка. Ну і таким чином люди зібрались і їх перенесли сюди. Врятували віряни і церковні дзвони, які у час війни зняли із дзвіниці та закопали на подвір'ї храму. Про місце дізналися комуністи, тож довелося діяти наввипередки. Старші люди, діки, такі поважні на той час хлопи, або я вже пам'ятаю їх дідами старими, вони пішли вночі, знали, де дзвони, дзвони відкопали і в палімарні зняли підлогу, і там дзвони переховали і закопали, і дзвони зберігалися. До тих пір потім нам не відкрили, не дозволили знову відкрити церкву, і таким чином усі наші дзвони милують і радують нас на кожну службу. До речі, дзвіниця була побудована ще до попередньої церкви. Дерево, направду, виглядає дуже старим і, як можемо переконатися, використовувалося ще раніше. Про це свідчать отвори, які не мають нині функціонального призначення. Воно вже другий раз проблема, бо отвори, відкись воно вже... Вже забрано було. Так, так. Щось воно вже мало якусь... свою. Так, призначення попереднє. Люди оберігали свої святині від руйнування, а пізніше вирішили добиватися відновлення богослужінь у церкві. Тричі делегації з села їздили аж до Москви і таки домоглися свого. Коли вже був даний дозвіл на відкриття храму у 1988 році, було дозволено з Франківська, з музею забрати ікони і все, що було викрадено, але частина вже була понищена, побиті рами, знищене саме полотно, і тільки невеличку частину можна було повернути і реставрувати. Почали відновлювати церкву. Ми як зайшли сюди, то було так, як можна сказати, як погромище. Стіни були кругом обдерті, помальовані на синю, і з одна стіна ця була на чорно помальована, тому що тут мав бути похоронний дім. Почали з парканів, обгорожували кладовище, вирубували, бо тут був майже ліс з цієї сторони, що такі були дерева, то вирубували ті всякі, поки довели до порядку. Виложували ці плити, що доріжку робили, то все разом все робили. Це об'єднує людей, згуртовує, люди разом, духовні, що разом все до Бога і до церкви, дружно все. Коли почалося відновлення храму, то наново робився іконостас, тетрапот, все інше відновлювалося, реставрувалися ікони, все за допомогою громади і їхніми силами і коштами. Тут почали говорити, що треба мати якусь касу, якісь гроші, щоб то відновити. Люди почали здавати гроші. Ну і так помаленьку почали відновити і попросили художників з Тлумача. Взялися за розпис церкви, відновлення іконостасу. Щоправда, через значні пошкодження частину ікон малювали заново. Ця ікона – це є ікона храмового свята. Це є нова ікона, вона є не реставрована, тільки, напевно, рами залишилися так, але ікона є нова. Ця ікона Спасителя і Матері Божої, вони є реставровані. Як вже нам церкву відкрили, ми, люди свого села, давали рушники, давали образи до церкви,
аби церкву прикрасити, бо голі скіни стояли, більше нічого не було. А то все позабирали з церкви. А з часом прийшов один священник, поміг, прийшов другий, поміг, прийшов третій, допомагає нам. Відновили, як то кажуть, все, і дзвіницю, і церкву, все привели до ладу, бо то є наше. Рідне, і, як ти казав, то і наше. І далі ми зараз коляда, все гроші колядуємо і все збираємо на церкву. Люди добрі, віруючі, люблять свою церкву, люблять свій храм, працьовиті, бо в селі люди завжди працьовиті, а тим самим ближче до Бога, тому що людина завжди шукає захисту у Бога і просить допомоги у молитві і відчуває допомогу Божу. Нині, як і по всій Україні, молитва до Всевишнього звучить з проханням про перемогу у війні і мир у нашій державі, а ще за повернення живими-здоровими додому наших військових, серед яких багато мешканців вікнян. У селі моляться за них і допомагають, як можуть і чим можуть. Люди допомагають для села, збирають кошти. Що ми торік і позаторік ми що громада допомагала 12 свиней, щось зробили, тушонки передали на армію. В той рік до Дня села, до 580-річчя народження села, то купили автомобіль, громада купила і передали нашому земляку, що захищає нас, то передали автомобіль. Відчувається гордість за село, за своїх людей, що люди так дружно на все звертаються. Зараз знов написала була касірка, щоб люди по селі пройшлися, зібрали знову кошти, здали на дрон і здали знову на автомобіль до адміністрації, що люди здали десь коло 80 тисяч, десь так приблизно, я точно не пам'ятаю, скільки, бо то вони самі то організовували, ходили по тім. По кущах, як ходять колюдувати, так ходили, збирали кошти і так здали знову. Отакі вони мешканці Вікнян, як і всі українці, люблять свою велику батьківщину – Україну, і з любов'ю опікуються малою – своїм рідним селом. Досліджують його історію, дбають про сьогодення, мріють про щасливе майбуття рідного краю. Програму завершено. До побачення.